Доброго дня всім, мене звати Андрій. Хто вже дивився відео в мене на YouTube чи читав мій блог, Андрій Лундяк. Це відео буде коротке, і в більшості йдеться про деякі зміни в MyHeritage, які я буквально на днях усвідомив. Точно в попередньому відео я описував етнічне походження чи певні етнічні групи, генетичні групи, які приписані мені системою MyHeritage, а також для моїх батьків. І буквально за пару днів після того відео я щось подумав, не пам'ятаю вже, як прийшла думка про реапплод, перезавантаження файлів. Думка прийшла чому? Тому що в довший час я знав, що в мене для мого аккаунта в MyHeritage була Океанія, мається на увазі Океанія, Полінезія, Middle East, Середній Схід. І мене це довший час дивувало просто, бо я просто думав, що так нормально. Я завантажив файл, оригінальний файл був в системі Family Tree DNA, і завантажив я його в систему MyHeritage десь 2017 рік. Тоді якраз до 16-го року, здається, не було можливості ДНК-тестів MyHeritage. Потім було заблоковано для деяких країн. І 17-18 рік, ну, ця проблема вже зникла і можна було закидати файли. Окреме відео про як це робити для заблокованих країн я підлінкую. До цього відео, можливо, вже не працює, нема потреби використовувати Tor-браузер, але колись в мене це було, і я був змушений використати. Тож, вертаючись до суті цього відео, це є про нові дані. Дані MyHeritage, які буквально на днях я отримав після перезавантаження ДНК-файлу з Family Tree DNA до MyHeritage. Власне, зараз екран показує дані мого аккаунта. І не можу я вже показати зараз, тобто не можу порівняти дані з попереднього аккаунта, бо я, можливо, поспішив, можливо, помилково, можливо, погано, можливо, не знаю. Але я видалив зразу і просто перезавантажив. В якійсь мірі я думав, що будуть конфліктувати два кіти, так вони називаються, ДНК-кіти в системі MyHeritage, що вони будуть конфліктувати з іншими людьми. Мається на увазі, що я думав, що я буду попадати людям в ДНК-збігах два рази. Тому я видалив для себе. Але для тата і мами я не видаляв, і зараз покажу, як воно виглядає. Отож, якщо пригадуєте моє відео, в даному випадку 77 Східна Європа – це декілька процентів збільшення, порівнюючи попередні дані. Балкани – приблизно на 2% збільшення. І інші етнічності, скажімо так, там також були зміни, але ключовою зміною в новому в даних з MyHeritage після нового завантаження є той факт, що зникла Іберія, чи Іберіан частина, сегмент, генетична група чи етнічна група. В мене була Іберія, і це можна побачити на відео і в мене на блозі. Тепер його Іберії, її групи немає. Власне, сконцентрувавшись на тільки теперішніх даних, що в мене є, можу сказати, що Східна Європа, як було, так і є, тільки збільшилось. Балкани, так було, тільки збільшилось. Євреї Ашкенази було 1,8, здається, чи 2,0, стало 2,2, тобто теж збільшилось. Італія, в мене, здається, було 0,8, зараз я не пригадую, але також збільшилось. І, як бачите, ані Океанії, Полінезії немає, ані з Середнього Сходу. І Іберії. Іберія була достатньо багато, 4,7%. Відповідно, на той момент, коли я бачив ті дані, мене це дивувало, і я собі брав до уваги різні теорії про іспанців, про Іберію, про навіть кельтів і етрусків,
там змішував кого можна було. Ну і звичайно, змішував євреїв сефардів, бо вони на території Іспанії. А під попереднім відео були коментарі відносно і Океанії, і Ашкеназі євреїв з сефардами, і Іспанія, Італія. І читаючи ті коментарі, мене от власне тоді зацікавило, що все ж таки, звідки Океанія взялася? Один із коментарів був в стилі, що моїх предків покидало по світу. А я знаю, що моїх предків не кидало по світу в лапках. Принаймні 1800 і плюс, 850-й, 865-й метрики села, 1900-й. Ці люди майже ну, на 90%, принаймні з моєї інформації, жили в одному місці, в селі і не мігрували. Ну, принаймні, мені невідомі факти людей, які мігрували дуже далеко в Середній Схід чи Океанію. Так, люди мігрували в Америку, Канаду, Англію. Це одиночні випадки, і я їх майже всіх знаю, але так, щоб Середній Схід та Океанія, чи тим більше Іспанія, для мене було дивно. Ну і, власне, як це пояснити? На мою особисту думку, не генетика професійного, не історика, без антропологічних якихось навиків. Я розумію це так. Технічний файл, який я скачав з Family 3DNA свого часу, в 17-му році, перше, він міг бути не таким, як тепер, у 2021 році. Я досліджував файли, це є архів, в ньому CSV-файл. Я би міг показати, але ну, там певні дані я тому не покажу. Але суть в чому, що це є текстовий файл, з інформацією по рядках записано в дуже великій кількості. Тобто, наприклад, Microsoft Excel його той файл не відкриває повністю. Треба відкривати в іншому текстовому редакторі. Тому там щось кардинально чи могло змінитися, я не впевнений. Але порівняти файл з 17-го і 21-го року я, в принципі, можу, вони в мене є. Я кожен рік скачую. Але я сумніваюся, що там щось помінялось. Бо там інформація в стилі РС-мутація і стан алелі, АТ і так далі. Щось там помінялося в одній чи двох алелях? Могло бути, але я сумніваюся. Що могло помінятися, це в алгоритмах MyHeritage, як вони сприймають дані з таких файлів. Це могло помінятися. І я знаю, що MyHeritage, коли запускають нові зміни в алгоритмах, то вони потенційно перезапускають їхні всі скрипти і нові зміни додаються нормально для нових аккаунтів, для свіжих аккаунтів. Тобто після моменту обновлення скриптів нові люди закидають або роблять ДНК-тест через ДНК-кіт, або закидають файл, вони отримують інші результати. Це моя гіпотеза на базі мого знання як програміста, як працюють подібні системи. Чи так воно є, чи якісь інші нюанси, яких я не знаю, на жаль, не можу стверджувати. Поки що констатую факт, що для мене, для і батьків, зміни в етнічному походженні частково мінімальні є. Не кардинальні, але мінімальні є. Тому, коротко кажучи, підсумовуючи цей такий вступ, я би радив, хоча якщо для людей, хто може закачувати і скачувати, завантажувати файли в різні системи, хоча б раз у рік робити такий рефреш, таке оновлення. Принаймні, я так буду робити відтепер. Добре, тоді конкретно, що тут ще можна додати до моїх результатів. Додаткова група Румунія, ну, в попередньому відео, а навіть більше тут завдячуючи Сергію з генеалогічної балачки, він зауважив, точніше, я теж це бачив, але якось я не зауважував, що це важливо. Він зауважив, що, власне, навіть у високому рівні довіри генетичних груп, крім Східної Європи, вже зразу показуються групи. В моєму випадку це є Словаччина, Польща, Україна, Угорщина і Чехія. Друга група – Західна Україна, Молдавія і Північна Румунія. І додаткова група показана як чисто Румунія. В принципі, мене це не дивує, і, власне, не дивує мене як галичанина з південної Галичини, мається на увазі Івано-Франківська область, ближче до Румунії, Молдавії, Угорщини,
далі від Словакії, Словакії, Чехії, Польщі, звичайно. Але це мене не дивувало. Але інформація про ці групи на високому рівні – це достатньо добрий фактор. Мається на увазі, що система показує різні групи в середній, в середньому рівні і в низькому рівні, бо чим нижчий рівень, тим більша деталізація по регіонах. Можу клікнути, але я не дуже сильно буду констатувати на цьому якісь деталі. Знову ж таки, повторюся, так як в попередньому відео, все крутиться навколо якоїсь такої усередненої точки. Тобто південь Галичини, північ Румунії, Буковина, епіцентр тут. Добре. Тоді з моїми даними, в принципі, що можна підсумувати? Іберія пропала. Я вважаю, що це був технічний шум. Можливо, помилка якраз імпортування файлу з Family 3DNA, можливо, зміна алгоритму. І інші всі групи автоматично збільшились. Тому, якби по загальному огляду, 77-19 плюс 3, плюс-мінус приблизно ті самі результати, якщо так усереднювати. Тепер, якщо подивитися на результати мого тата, тут уже трошки інакша справа, тому що я татовий результат старий не видаляв. Ось в даному випадку це є ДНК-кіт старий і не ще новий. Тобто ще раз, концентруючи на даних для тата, Східна Європа, більшість, Балкани і розбита частина на 16 інших етнічностей. До слова, я знаю, що там в інших етнічностей тата є балти. В попередньому відео я це згадував, але не знаю, чому так MyHeritage вирішив, вони тут не показують цю групу. І зараз, коли я переключуся на новий кіт, появиться Балтія. І зараз, в принципі, можна буде зрозуміти, чому. Мається на увазі, яка границя між процентним показником певної групи, щоб показувати її тут в огляді або не показувати. Ще раз дивимося, 51, 32, 16, Східна Європа, Балкани. І новий кіт, на днях буквально закинув дані і обновився. 52, Східна Європа, 35, Балкани, і, як бачите, 12, Балтії. 52, 35. Зараз концентрую увагу на Східна Європа, Балкани, 52, 35. По-старому 51, 32. 52-35. Тобто, знову ж так само, як і в мене, на 1-2-3% збільшується процентна кількість тих чи інших груп. Щодо Балтії. В старих даних не показувалась тут Балтія. Тоді глянемо, як це виглядає на детальних. Тут зразу високий рівень. І, як бачите, Балтія 13,7%. Тобто, ну, досить вагомий процент, принаймні більше 10%, і він не показується в огляді. Ну, не то, що мене це б здивувало, просто на якийсь момент, коли я переключав на новий кіт, я там побачив зелений колір, подумав, о, щось нове появилося. А потім, так це ж балти, це ж ті самі балти, що й було. Тому ще раз дивимося в режимі розширеного формату даних з картою. По старих даних, зараз дивлюся на Балтію, Балтія 13,7, в новому форматі Балтія 12,4. Більше того, в новому форматі навіть менший процент. Це, до речі, трошки дивно, порівнюючи, що інші групи збільшуються, Балтія в тата зменшилась. Знову ж таки, чи це шум, чи це помилки алгоритму MyHeritage, чи це оновлення, мінімальне якесь оновлення файлу з Family 3DNA на 2021 рік, не знаю, не впевнений. Більш схильний думати, що ця зміна алгоритмів MyHeritage, і з часом вони просто не обновляються на існуючих аккаунтах. Тому знову ж таки раджу людям час від часу, принаймні раз у рік, перезавантажувати файл. Ще раз хочу глянути на огляд. Татові результати. 52, 35, 12. Це по-новому для тата 12, і по-старому, балти тут не показуються, але по-старому, в старому форматі 13. Ну, дивно, дивно. Добре, не буду концентрувати увагу дуже сильно. Приблизно
1-2% балти не пропали. Не так, як у мене з Іберією, яка просто пропала. Тут принаймні процент більше 10, варіація 1-2%, тому можна сильно не переживати. Щодо балтів, що ця група може означати, як і в попередньому відео, так і в відео дискусії про ДНК-генеалогію з Сергієм в генеалогічній балачці. Балтія, Східна Європа, ашкеназі євреї і, можливо, Румунія, Італія. Можливо, це як один із таких стандартних наборів етнічних груп для українців, зокрема для західноукраїнських людей. За східноукраїнських людей я не знаю, бо не маю статистики, але ну, можна проглянути відео інших людей, можна приблизно зрозуміти, порівняти. Отож, вертаючись до даних ТАТА, зараз ми дивимося на старі результати. Східна Європа на старому 51, на новому 52. Знову ж таки, 1%. На старому Балкани 32, на новому Балкани 35. 3% плюс. Балкани. Балкани, Румунія. Тут дивно, що Румунія група додана до Балканів. Але один із коментарів, здається, був в стилі, що навіть не один із коментарів, а додаткові мої дослідження про Румунію, молдаванів, циганів і валахів Трансильванії. Один із коментарів на Фейсбуці був в тому стилі, що румунів можна розглядати як Балканів, тому що люди, які жили на Балканах, я зараз думаю собі в голові про, в першу чергу, чоловіків з гаплогрупою І2А, вони могли якраз жити на території Балканів, в Румунії, і потім мігрувати в Україну, на територію сучасної України. Чи так, чи ні, я не впевнений, але є в цьому певна суть, певне раціо. Чи поєднувати аутсомні результати із Y-хромосомою, як було в коментарі під попереднім відео. Звичайно, це не є механізм, але я порівнював і порівнюю тільки тому, що досліджуючи Y-хромосому, більшість людей до 35 тисяч років тому, вони всі або з Центральної Європи, або з Балканів. Мається на увазі Сардинія, Італія, Балкани і Центральна Європа. І потім уже десь в Польщі і в Західній Україні. Тобто хочеш чи не хочеш, я констатую факт, що люди з Y-хромосомою, тобто чоловіки з балканського, скажімо так, осередку, відносяться до України. І якщо мені попадає на аутсомних багато результатів з Балканами, то, звичайно, що не 100% всіх тих людей, вони Y-хромосоми мають І2А. Вони мають різні Y-хромосоми, тільки більше статистично можуть бути Y2А. Якраз це моє припущення, моя основа. Добре, вертаючись до аутсомних результатів, Балтія, Балкани, Східна Європа, обговорили. Додаткова група в ТАТА щодо високого рівня довіри, це є Східна Україна, Молдова і Румунія. Ну, я би сказав так, що це зв'язано з Румунією, з Балкан, але давайте глянемо, до якої групи вона відноситься. Не знаю, чи я тут це побачу. Румунія. Я хочу зрозуміти, чи той регіон відноситься до якби головної групи Східна Європа чи Балкан. Додаткові етнічні групи. Високі. Ну, не впевнений. Можливо, з Балканами, бо як не як Румунія. Але Румунія десь пробігала і Східна Європа, чи ні? Ну, в принципі, не може бути Східна Європа, бо Румунія – це ну, складна географія. Поки що залишимо так, як є. Десь подосліджую детальніше.
Тепер подивимось на результати мами. Ще раз підсумую результати тата. 52 східна, 35 Балкани. Можна сказати, що на пару процентів ці дані збільшилися. В репрезентації нового кіту появилася група Балтія, але група Балтія і була в тата, тільки була 13+, а тепер 12, тобто мінус там 1%. Невелика проблема, цікавинка. Сумів в тата не було, здається. Зараз ще гляну. В нього було приблизно так само. Італія, може Італія в нього була. Зараз не пригадую. Добре, і тепер переходжу до результатів мами. В іншому браузері маю. Так, старий кіт. Старий кіт був 62 Східна Європа, 29 Балкани і інші. 62-29. В новому кіті 62-33. Можна сказати, що Східна Європа у мами не помінялася буквально на 0,2. Це невелика зміна. Та й до того було, здається, що мама у нас найбільш така східна європейка українка. Мається на увазі з Русинів, з Київської Русі. Не знаю, як це правильно тепер пояснити, але поки що в мене, ну давайте порівняємо, в мене Східна Європа 77. Ну, в мене інша справа, тому що частину від тата, частину від мами, і в мене більша частина, сумарна. Але в тата 52%, в мами 62%. Тобто між татою і мамою мама більш східна європейка, ніж тато. Ну, а я як результаті маю ще більше. Вертаючись до мами, Балкани 29. Це ми зараз дивимося на старий кіт, на новий кіт 33. 33 і 29. Ну, 4%. 4% в мами збільшилося Балканів. Поки що шаблон обновлених, зміни обновлених, зміни даних відносно етнічних груп після обновлення файлу в MyHeritage підказує, що збільшення йде в 1-3%. Принаймні в мене, так? І в тата тільки мінус 1%. Тепер дивимося далі в мами по інших групах. По старому кіту, якщо детальніше глянути, в мами була Східна Європа, вже не буду зачіпляти детальніше, бо згадав. Зараз сконцентрую увагу на Іберія і єврея Ашкеназі. Іберія в мами була 5,7%. Зауважую, що в мене було 4,7%. По-старому. Це я зараз дивлюся на мамин старий кіт, попередній кіт, і пригадую дані свого старого кіту, і там було 4,7%, тут 5,7%, тобто 1% різниці. Тоді я собі думав, що ця Іберія прийшла від мами і створював різні там гіпотези, теорії і так далі. Тепер подивимося, що ж у мами в новому кіті. Як бачимо, в свіжому кіті для мами Іберії немає. 5,7%. Це більше, ніж євреї Ашкеназі. Якщо вже про євреїв Ашкеназі, то ця група досить стабільна. Мається на увазі, в мене вона коливається, і в мами вона коливається в різних системах по-різному, але я точно знаю, що в мами і в мене, тобто в мене прийшло через маму, і в тата ніколи євреї Ашкеназі не були. Тому, скажімо так, це певний стабільний фактор. Але 2,8%, якщо могли бути десь шуми, а про це я говорив не один раз, про євреїв Ашкеназі як ендогамну групу, то мусили би і алгоритми змінити якось євреїв Ашкеназі. Але я пригадую, що в 15-му чи 17-му році якраз і в Family 3 DNA, і в MyHeritage алгоритм суто під ендогамні групи євреїв Ашкеназі і Сефарді були змінені. Змінені не знаю, яку сторону, досконалення чи ні, але так чи інакше. А от Іберія свого часу не була показана ні мені, ні мамі. І десь в 18-му, чи 19-му, чи навіть 20-й рік то був, початок 20-го, грудень 20-го, здається, року,
вони там змінили алгоритм, і з'явилася Iberia. Тому чи той факт, що мені і мамі показувалась Iberia, переключуся на новий, щоб точно казати, на новому ні мені, ні мамі Iberia не показується, чи цей факт зв'язаний, знову ж таки, з Family 3DNA свіжим файлом, сумніваюся, чи це пов'язано з якимись змінами у скриптах MyHeritage? Можливо. Тобто під час імпорту файлу якось інакше імпортуються дані, репрезентуються в системі номенклатури MyHeritage. Чи це якісь інші MyHeritage суто алгоритми, які, скажімо так, появилися, але не зачепили існуючі аккаунти. Тому знову ж таки наголошую і раджу, видаляйте або просто хоча б завантажуйте, якщо ви маєте можливість, додатково кожен рік, і ви будете мати принаймні 2-3 кіта, і будете мати можливість порівнювати. Я, в принципі, не дуже маю потребу порівнювати, мене цікавить остаточна правда в лапках. Тому що зараз, якщо Iberia немає, ну то значить її немає. Це треба прийняти за правду і треба відкинути всі теорії, гіпотези про те, що таке Iberia, чи іспанці були в Середньому Сході і в Океанії, чи не були. Ці гіпотези треба відкинути. Беручи до уваги, що останній алгоритм, свіжий реапплод файлу, можемо брати за стандарт правди. Тому, швидше за все, я ці кіти і мамі, і татові видалю, щоб просто собі не плутати. На блозі у себе я, звичайно, допишу коментар, допишу оновлення в стилі, що після реаплоду появилися нові дані. Так, але в системі я би собі не хотів тримати. Для інших людей на початок воно цікаво, так як в моєму випадку зараз відео репрезентую. В відео воно собі збережеться, а потім пізніше я то веду. Отже, для мене і для мами Iberia пропала. Це один фактор. Для мене пропала океанням Полінезія, чи Меланезія. В мами цього групи не було. Щодо євреїв Ашкеназі, знову ж таки, не дуже сильно змінилася ця група. В мене буквально на 1% збільшилась. В мами, зараз не пригадую групу, цифру. Але точно було, є і буде. Щодо додаткової нової групи, яка появилася для мами після перезавантаження кіта, тобто перезавантаження файла з Family 3DNA до MyHeritage, появилась група Ірландія, Шотландія, Уельс. Звичайно, всім відома ця група і з чим це може бути пов'язано. Я можу тільки зауважити так, що в системі Family 3DNA там також ця група є, і там також група мамі появилася в 2020 році. А це я робив, я нічого не робив, просто Family 3DNA обновили свої алгоритми, і, звичайно, появилися дані. Це про ці зміни я в 2020 році описував на блозі. Відео не записував окремо, можливо, запишу, але до чого я веду? Що якщо в Family 3DNA мамі появилася етнічна група, скажімо так, Британії, і тепер я усвідомлюю, що появилася ця група і в MyHeritage системі, то я можу припустити, що глобально між всіма системами, а приблизно лабораторії і технічні методи, технології всіх фірм приблизно одинакові, то можу сказати, що це певний фактор. З чим це пов'язано, поки що також не можу стверджувати остаточно, але чи це кельти, гали, які мігрували з середньої Європи, чи це корінні населення Ірландії, Шотландії, Уельса, не Англія, я не знаю. Факт такий, що в двох системах принаймні вони дані подібні. Додам, що ще давно, біля 2-3 років тому, в системі, перший раз, коли я почув про Францію чи Британію,
Це була інша система, зараз не пригадаю, яка назва, у мене на блозі там це є. Перший раз це показало, здається, мамі, чи навіть мені показало Францію. Я тоді був здивований, бо тоді в мене були приблизно очікування, що це Україна, Польща, Білорусія, Чехія, Словаччина. От це епіцентр. А тоді появилася в мене Франція. Тоді ж, знову ж таки, я думав, що то шум. І ось буквально пару років алгоритми Family 3DNA і MyHeritage змінилися. І як бачимо, знову, скажімо так, повертається, я повертаюся до думок в сторону Британії. Що саме, хто саме звідти, не знаю, буду досліджувати. Це, скажімо так, відкриття 2001 року для мене. Процентна кількість дуже мала, тому не виключено, беручи до уваги, як відбувається з цими тестами, не виключено, що в кінці 2021 року чи 2022 році ця група або пропаде, або процент зменшиться. При наступній зміні алгоритму. Побачимо. Досліджувати буду. Конкретно в мене людей в родоводі від 1800 року немає, які би мігрували в Англію, Британію. Є люди після 900 року, які мігрували в Англію, але навряд чи вони робили тест, щоб десь там пробігло. І то, якщо б вони зробили тест, то це найближчі мої родичі, то вони би були не 0,9%. Там би було десь приблизно 2%. Беручи до уваги, що спільні предки в тих людей і в мене є з мого села. І генетика в нас була би набагато ближча, ніж з людьми там з Польщі чи Словаччини. Так, ну ніби достатньо. Про ДНК-збіги показувати, говорити не буду, бо немає сенсу. Вони не змінилися, ті ж самі люди в мене вони є. У мене, в тата і у мами. На кінець, знову ж таки, підсумувати. Перше, чисто випадково подумалось і вирішив перезавантажити дані з Family 3DNA до MyHeritage і отримав трошки змінені результати. Не критично, але змінені. Я вважаю, що це добре. Я вважаю, що треба завантажувати хоча б раз у рік, щоб принаймні тримати себе в курсі свіжих новин. Бо ми, як клієнти MyHeritage і Family 3DNA, не знаємо, не бачимо, що відбувається за ширмою сайтів і як там в них відбуваються алгоритми. Завжди є надія, що вони роблять добре, і на них можна надіятися. Чи підважувати, чи сумніватися в них? Ну, звичайно, можна. Можна писати різні коментарі, можна писати, що це все неправда, або сумніватися взагалі в ДНК-дослідженнях. Ну, це меншість людей так думає. Друге. В мене, в тата і в мами, якщо усереднити, після завантаження процентна кількість більшості етнічних груп збільшилась. Поки що, чисто математично, певні етнічні групи зникли або зменшились, а головні групи збільшились. Ну, це така трошки невигідна математика, бо так неправильно говорити. Східна Європа, наприклад, яскравий приклад у мами, приблизно було одно й те саме, цифра була одна й та сама, але в мене 77 і в тата чуть збільшилося, ну то також не можна казати 100%. Можна припускати, усереднювати і констатувати факт, що цифри збільшилися. Добре, що не кардинально ані зменшилось, ані збільшилося, бо це показник певної стабільності цього алгоритму. Третє. Мені здається, що можуть бути певні нюанси з завантажуванням цих файлів. В моєму випадку я видалив свій попередній кіт, він був 17-го року, і я не здавав ДНК-тест через MyHeritage. І я не знаю, чи людям доступно. Я знаю, що людям, хто здавав тест, в списку доступна опція download, тобто скачати файл. Знаю це віддавно, бо пробував завантажувати цей файл в іншу систему, але, на жаль, не міг скачати з MyHeritage.
І відтоді я знаю, що не всім людям це доступно. Тому очікуючи, що якщо ви зробили ДНК-тест, і у вас первинний кіт один єдиний, і у вас там є даунлод, то принаймні зробіть закачку того файла собі на комп'ютер, бо випадково, якщо ви його видалите, його мається на увазі кіт тут в системі, без завантаження, то, можливо, ви втратите можливість цифрової копії ваших генетичних даних. Можливо, MyHeritage вам його повторно не прийшлють. Я не знаю, бо не можу це протестувати. Але мені здається, деякі люди в генеалогічних спільнотах писали про подібну проблему. Тому уважно дивіться, який тип у вас є в MyHeritage. Якщо ви закачували, якщо ви завантажували файл до системи MyHeritage ззовні, без ДНК кіта, ви його не робили, тест не здавали. Тому тут ризик менший, бо ви завжди можете з іншої системи скачати. Якщо ж ви маєте ДНК-тест, кіт початковий, тому попередньо зробіть собі бекап, копію файла. Можливо, навіть і не можна видалити. В мене можна видалити тест, і тоді буде тут пусто, нічого не буде. А в людей, які здавали реальний тест, можливо, так не можна. Не можна останній видалити. Я не впевнений, не знаю. Якщо хтось так і має в себе в системі, пробував, напишіть в коментарях, самому буде цікаво усвідомити. Напевно, що все. Ще також думаю обновити собі дані по інструментах. В інструментах ДНК, зокрема, браузер хромосом і автокластери. Браузер хромосом навряд чи там сильно щось помінялося, але буду дивитися. А от в автокластерах у мене є бекап і для мене, тата і мами, є бекап файлу з автокластерами пару місяців тому, і треба буде зробити новий даунлод тепер, сьогодні. Можливо, там щось зміниться, але є великий ризик, що зміна може бути просто, бо появилася нова людина, чи людина якась видалила свій аккаунт, по-різному. Але, по крайній мірі, буду дивитися. Не очікую сильних там кардинальних змін, але, можливо, якісь там нюанси появляться. Добре, буду дякувати вам за увагу. Надіюся, що це достатньо стабільна версія етнічного походження з системи MyHeritage. Не думаю, не планую завантажувати знову файл протягом року 2021-го, хоча може бути тоді, може бути нове обновлення алгоритмів MyHeritage, може в кінці 2021-го, то тоді, можливо, я перезавантажу знову. Але принаймні один раз в рік буду за це пам'ятати, буду перезавантажувати. Все. Дякую за увагу. Будуть коментарі, питання, ідеї, критика, пишіть.